Затримання Євгена Анісімова відбулось в одному з торговельних центрів Києва. Лапа, лежать! Руки витягнув, витягнув руки на спину. Старую. Одягай наручники. Євген Анісімов, який на відео лежить обличчям додолу, колишній смотрящий Запоріжжя. За часів правління Віктора Януковича він, за версією правоохоронців, вимагав гроші у підприємців. До того ж, за допомогою оборудок у комунальних підприємствах обкрадав запоріжців. Протизаконною діяльністю Євген Анісімов займався у період з 2010 по 2014 рік. Його затримали у київському аеропорту Бориспіль у жовтні 2013-го. Втім, вже у січні наступного року він вийшов з СІЗО. Раніше суд постановив, що Євген Анісімов повинен перебувати в слідчому ізоляторі до 13 лютого. Сьогодні з невідомих причин запобіжний захід змінили. Згідно з чинним законодавством, запобіжний захід може бути змінено на домашній арешт або внесення застави. З того часу минуло 6 років. Зловмисник вправно переховувався від слідства і правоохоронців. Особа на протязі 6 років вела дуже обособлений спосіб життя, дуже законспіровано себе вів. Мав декількох охоронців, постійно змінював транспортні засоби, постійно змінював місце перебування і місце мешкання, тому насправді встановити його місце знаходження було нелегко. Втім, 16 лютого 45-річного чоловіка все ж затримали в одному з торговельних центрів. Близько 2 тижнів тому нам була отримана оперативна інформація про можливе його місце перебування на території Київської області. І завдяки якісному проведенню заходів, вчора ця особа була затримана. 12 січня 2018 року слідчим суддею Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя винесено ухвалу про обрання стосовно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Його доставлять для проведення слідчих дій у місто Запоріжжя. Як з'ясувалось, переховувався зловмисник в одному з будинків Конча-Заспі. Євгену Анісімову інкримінують одразу кілька статей Кримінального кодексу, серед яких вимагання, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, та привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Затриманий буде притягнутий до відповідальності за участь у злочинній організації, оскільки він був її лідером, яка спеціалізувалась на вимаганні коштів у підприємців, у рейдерському захопленні підприємств, так званого віджиму бізнесів, за зберігання та використання вогнепальної зброї та за ряд інших злочинів майнової та насильницької спрямованості. Якщо колишньому смотрящому не вдасться уникнути покарання, він може провести за ґратами найближчі 15 років. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5.